Згідно з прогнозами синоптиків, найближчими днями спека сягне максимальних показників. В ніч з 11 на 12 липня температура повітря буде в межах 22-24 градусів тепла. Плюс 30 термометри покажуть вже вранці, а в день температура повітря сягне 33 градуси з позначкою плюс. Опадів у п'ятницю не прогнозують. Субота 13 липня стане найспекотнішим днем тижня. В день стопчики термометрів будуть в межах 35-37 градусів тепла. Спекотніше буде в Кам'янці-Подільському та Шепетівці. Там температура сягне максимуму. Вночі показники термометрів будуть в межах 22-24 градусів тепла. Опадів впродовж доби не прогнозують. В неділю, 14 липня, погода почне змінюватись. Температурні показники вночі залишаться на рівні 22-24 градуси вище нуля. Вдень сягнуть позначки плюс 35 градусів. Ввечері дощові хмари почнуть накривати область і вночі має пуститись короткочасний дощ. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.